Нова сучасна амбулаторія відкрила свої двері у селі Батва Сюртівської громади на Ужгородщині. Якісні медичні послуги вже доступні тутешнім. Тут маніпуляційна, кабінет лікаря з окремим входом, блок для огляду дітей та кабінет для проведення щеплень. За рік обслуговують 2,5 тисячі пацієнтів. На будівництво закладу пішло 20 місяців та 5 мільйонів гривень із державного бюджету і майже 800 тисяч гривень із місцевого. Люди бачать, що програма президента щодо медичного, якісного медичного обслуговування наших людей, наших громадян, вона дійсно працює, і це важливо. Відкриття амбулаторії в селі Батва, яке обслуговує не тільки Батва і Галуч, і Пало, три села, це надзвичайна подія у житті мешканців громади Сюртівської, а також мешканців Ужгородського району. Це одна із часточок величезного проєкту «Доступна медицина», ініційовано президентом України, Мінрегіоном та Міністерством охорони здоров'я України. Амбулаторія – один із 52 об'єктів Закарпаття, які увійшли у програму «Доступна медицина», що має на меті розвиток системи охорони здоров'я у сільській місцевості. З них 37 – це нове будівництво, решта – реконструкція. Для її реалізації область отримала майже 364 мільйони гривень.